Популярне туристичне місто Одеса – це сонце, море, завжди багато народу, але останнім часом через російські обстріли вулиці Одеси інколи виглядають саме так. Під час небезпеки, як і кілька сотень років тому, люди все частіше змушені спускатися під землю. Саме тут знаходиться найбільше підземне місто світу. Чи справді його починали будувати ще козаки? Так само тут є протиядерні бункери, легенди про піратів Чорного моря і справжні реальні голодні ігри, які влаштували між собою НКВС. Ви на каналі Пресинг, мене звуть Сергій Пейчев. Підпишіться прямо зараз, бо забудете, тому що буде дуже і дуже цікаво. Одеські катакомби – найбільше підземне місто світу, яке починали будувати ще козаки. Є версія російської пропаганди, що Одесу збудувала Єкатерина, і є ось таке козацьке кладовище, найстаріша могила, 1791 рік, за 3 роки до Катерини. Ми знаходимося на дні Понтійського моря. Цей вапняк – це залишки тих мешканців цього моря, які вмирали, опускалися на дно і під великим тиском формувалися оце каміння. Тисячі кілометрів під землею – від доісторичних тварин до кримінальних легенд. У 20-х роках знайшли бордель. Ну, 71-го року загубився студент нашого університету, не знайшли. Катакомби використовувалися як стіна, наприклад, у Фейсбуці чи месенджер якийсь. Ось тут чітко ми можемо побачити. Ніколай, ідіть на собрання на хазяйство обов'язково. Катакомби під час Другої світової – секретні матеріали, які СРСР приховував десятиліттями. В різних частинах катакомб знаходилися невеличкі групи, але не партизанів, а НКВС. Ну що, у колодязь? Найбільше підземне місто не вивчити за кілька днів. Але це той випадок, коли не вистачило б і кількох років. У відео я покажу вам абсолютно різні катакомби. Так би мовити, цивільні, які розташовані в Одесі і нагадують велетенський музей. Та дикі, які виходять далеко за межі міста. Почнемо з останніх, адже за легендами їх почали створювати ще козаки. Це найбільший в Україні збережений старовинний козацький цвинтар. Виглядає він справді дуже атмосферно. Кажуть, що тут є свої легенди. Неподалік знаходиться селище Нерубайське. І за переписами тут проживали саме козаки Нерубай. Чому їх так називали? Тому що вони підписали договір з Катериною, що вони більше ніколи не будуть воювати, не будуть брати шаблю до рук і таким чином стануть Нерубаями. Але ця історія лише напівправда. Насправді, назва селища Нерубайське не має такої глибокої романтики, але вона походить від прізвища Нерибальський. Це був хутор Нерибальського. І насправді це все. Нерибальський – це був теж якийсь козак чи хто? Так, це був, звісно, якийсь козак чи нащадок козаків. Але справа в тому, що просто його прізвище так змінювалось і прийшло спрощене, і, може, так його було легше вимовляти. Нерубайський, і село стало Нерубайське. Але вони ж насправді жили, так розумію, в цих кам'яних печерах, камінь теж видобували. Чи можна сказати, що вони почали будувати ці перші одеські катакомби? У той час перші люди, які добували каміння, вони не робили глибокі шахти катакомби, бо в них не було технологій, а, по-перше, це не було потреби, бо тільки гроші дають розвиток індустрії. Наші одеські катакомби виросли в першу чергу за счет великих грошей, які були у одеському порту за рахунок порту Франко, і місто росло, як кажуть, на дрожжах, дуже швидко. А у той час тут не було такого швидкого індустріального, економічного розвитку, тож 99% каміння видобувалося відкритим шляхом, те, що само вийшло на поверхню. Ось зараз ми бачимо таку глибу каміння, от уявіть, що у той час вам треба каміння, щоб збудувати якийсь дом чи щось таке, дім, щось таке. Ви просто приходите і рубаєте його вже по факту. Воно вже вийшло для вас. Тож козаки, звісно, перші, ну хто перші? Перші були, може, і навіть татари. Вони робили те ж саме. Татари, османи. Якщо ми побудовуємось на старовинні османські фортеці, які знаходились на теренах ось півдня Одеської області, вони побудовані з такого ж самого каміння.
але воно усе видобувалося відкритим шляхом. Є версія російської пропаганди, що Одесу збудувала Єкатерина. Навіть багато українців, в тому числі одеситів, кричали, що це так, не треба забирати її пам'ятник. І є ось таке козацьке кладовище, найстаріша могила, 1791 рік, за три роки до Катерини. Так. І ми знаходимося от саме біля самого старого козацького хреста. Дуже прикро, що ми не все можемо прочитати. Але якщо прикласти спеціальне бокове світло у темну пору доби, то можна щось, в принципі, ще прочитати. Тут написано, що погребен раб Божий, младенець Іоанн 1791 року Божия. Це також, я підкреслюю, це не російська мова, це мова значно старша за російською мовою. Це її називається церковно-слов'янська, ще її називають. Справа в тому, що якщо тут є поховання такого року, ми бачимо тут ще десятки хрестів без написів, які не збереглися. Так може бути, і дуже впевнено можна сказати, що багато хрестів могло бути ще навіть старше за цю дату. Це каміння, воно не дуже стійке до атмосферних явищ. По-друге, тут трапилась така халепа. Патріотично, насправді, налаштовані люди, які хотіли зробити як краще, вийшло як завжди. Вони пофарбували це каміння звичайною фарбою. Цього не можна було робити, бо звичайна фарба, акрілова, як то кажуть, води, емульсіонна фарба, вона якось вступила у реакцію з камінням. І оцей самий важливий шар, перший, який містить у собі ці неглибокі насправді написи, вона його зруйнувала, цей шар. А що стосується дати 1991 рік і Одеси, яка офіційно була основана в 1694 році за указом Єкатерини. Ми маємо офіційний документ, який зберігся у всіх офіційних джерелах. Він називається «Рескрипт Єкатерини Дерібасу», де написано саме так. Поважає вигідне становище Гаджибею збудувати тут торгівельну гавань та військовий порт. Там нема слова «збудувати тут місто». А якщо подивитися, є така дуже чудова, хто цікавиться історією, книга. Вона називається «Одеса у перші роки свого заснування». Це книга ще іздана за часів Російської імперії. І там кажеться, що у перші роки вже майже тут нічого не будували. Гроші всі кудись поподілися за часів Дерібаса. І взагалі було повне запустіння, грошей не було, людей не було. Так кумедно вийшло, що населення ось тої Одеси, яку Екатерина у лапках заснувала, було менше у декілька разів, ніж населення тодішнього Гаджибею, який вона якось звільнила. Вони всі кажуть, звільнили. Ми часто жаліємося на українські дороги, і схожа проблема колись була у наших пращурів. Зараз я на Шкодовій горі, вона названа не просто так. Колись ось ті нормальні дороги заливало водою, і чумаки були змушені ось тут долати такий непростий шлях, який фактично з того часу майже не змінився. Кращим він не став. Вони тут часто ламали карети, вози і говорили, що це сама Шкода, а не дорога. Тому й гора Шкодова. Так, це вже у нас явно не козацька доба. Що це таке? Ні, це радянська доба. Це ми бачимо, він називається портал. От такий вхід називається портал відкритий. У дренажну систему. Дренажну систему тут будували у 70-ті роки. Будував її київський метрострой. Ті ж самі хлопці, що будували метро у Києві і не тільки у Києві. Вони у Одесі будували декілька об'єктів насправді. І ця дренажна система повинна була відводити зайву воду з надр гори, щоб завод почувався себе більш впевнено. Тут великий нафтопереробний колишній завод. Колишній, так, він вже давно не працює. Але це була велика стройка, така п'ятилетка, як то кажуть. Тут так само трапилася доволі трагічна історія. У цю дренажну систему якось потрапляли нафтопродукти з заводу. І місцеві діти у 91-му, якщо не помиляюсь, році, залізли у цю систему, тут були ворота, вони залізли, в них не було ліхтарів, вони запалили факели, пройшли якусь відстань, а потім стався вибух. І вибух повністю зірвав з петель великі ворота, які тут стояли, і діти вилетіли разом з цими воротами оцюди, на схил гори. Вони отримали страшні опіки, але якось вижили. А саме цікавіше було попереду. Почалася велика підземна пожежа, яку взагалі неможливо було загасити. Визивали сюди рятувальників, пожежників з
Донбасу, які спеціалізувалися на пожежах у шахтах. І вони якось питалися перекрити кисень, закачати, може, якийсь газ. Але справа в тому, що це було майже неможливо, бо система дренажна поєднувалася з шахтами катакомб, і навіть якщо перекрити повітря на вході та на виході, все одно був підсос цього повітря. Ну що, друже, ось наш вхід. Оце вхід, ого. Так, да, це ще дуже комфортно, це ми називаємо Бродвей. Угу. Це найгірший вхід, який буде вас чекати? Я не так не думаю. Круто, погнали. Нарешті, ми всередині диких катакомб. Ви просто подивіться на цю красу. Звісно, я бачив чимало, але це щось особливе. Не можу описати словами. Як вам? А що таке? Нічого не видно? Таким би могло бути це відео, якби ми не купили якісні ліхтарі та освітлення на промі. До речі, замовив там собі нове скло для смартфону, тому що після останніх зйомок він виглядає так. Насправді, на промі можна знайти все, навіть крутий реквізит для зйомок, тому що в нас частенько щось горить, а інколи техніка банально не витримує. І її треба трошки оновити. Чомусь вона виходить з ладу. Головне, що купуючи на промі, ви можете не переживати за свої кошти, тому що там є безпечна промоплата. А ще є доставка до магазинів «Розетка». Все максимально зручно, тому рекомендую. Але дикі катакомби – це далеко не для всіх. Якщо ви хочете побачити підземне місто, але не готові лізти в нори, запрошую до одеських катакомб, які розташовані прямо в місті. Я думаю, ви точно бачили багато шпигунських фільмів, коли супергерой заходить у свій будинок, там в нього завжди є якась картина, яку він повертає, потім відкриваються таємні двері, і він потрапляє в якусь секретну кімнату, де повно грошей, зброї, такого іншого. В одеських мірках це повні казачки, тому що тут є крутіше. От здавалося б, звичайно, якийсь невеличкий гараж, тут ви своє авто точно не запаркуєте, але відкриваємо двері і спускаємося у найбільше підземне місто світу. Червоний гараж на поверхні – колишнє маскування. Тобто так замаскували вхід сюди, щоб люди, котрі мешкають поряд чи проходять повз, ніколи не зрозуміли, куди ми можемо потрапити, якщо зайдемо. А хто цим займався? Тому що це, як знаєте, Джеймс Бонді, там якісь секретні є входи, тут ваше схоже. Ну, саме так. Ну, ви знаєте, в Радянському Союзі всім займалося КГБ. Бачите, яка тут шахта. Ми зараз будемо спускатися 25 метрів під землею. У вас тут є, я бачу, ціла карта. Це повна карта ходів? Ні, не те, що не повна, це тільки маленький фрагмент. Ми її сюди так повісили, знаєте, щоб люди взагалі розуміли, як катакомби виглядають, якщо дивитися на мапу. Тобто, це частина, бачите, да, наших катакомб, які знаходяться за Одесою, під цим селом Нерубайське. Якщо там загубився, то вважайте все. Ну, а насправді щороку, я так дивився по новинах, багато людей губиться. І їх знаходять чи когось не знаходять? Завжди знаходять. Давай так. Є дві історії, коли не знайшли. А ну? Ну, 71-го року загубився студент нашого університету, не знайшли. Ні його, ні тіла, взагалі нічого. Просто це. Шукав університет, шукали професори, шукали просто студенти, на групи ділилися, нічого не знайшли. Так. А до нас найближча історія – це 2012 рік. Також загубився хлопець наш, ну, тобто з Одеси, такий досвідчений. Він зайшов, його шукали 5 днів, нічого не знайшли. Так, все. Закрили справу, закінчили пошуки, і вважається, що він просто зник безвісти. Якщо у Парижі та Римі катакомби добре досліджені, то одеські настільки масштабні, складні та заплутані, що цей процес ще займе мінімум кілька десятиліть. Поки ви побачили лише, так би мовити, цивільні катакомби, де вам можуть провести класну екскурсію, а от чим вони відрізняються від диких, показую. Роман! Да, я тут. Вас ти куди нас завів? А, це тільки початок. Розкажи, будь ласка, що тут якась нитка лежить на підлозі? Чи можна її чіпати руками? Можна. Це хтось використовував нитку, щоб знайти зворотній шлях. Це саме таке нелогічне та тупе рішення, примітивне, як то кажуть. Бо
Ця нитка, вона, по-перше, треба з собою тягти. Якщо ви не знаєте, як знайти шлях додому, краще взагалі не йдіть у катакомби. Якщо вже пішли, то беріть з собою якийсь графіт, чи карандаш, чи мел, і просто на стіні малюйте стрілочку до виходу, якщо ви так не можете. Самостійно взагалі... в такі катакомби можна заходити? Ні. Справа в тому, що катакомби – це не так небезпечно, як може здатися на перший погляд, але без досвідченого проводника можна зробити якісь критичні помилки. Саме заблукати, чи взагалі кудись впасти у якийсь колодязь, наприклад, чи залізти в дуже небезпечне місце, де стеля може обвалитися вам на голову. Тож... Тут не можемо, тут щось камінців на підлозі вистачає великих. Ми про це потім поговоримо. Нам вперед! Червоне каміння. Так, ми зараз... Це воно. Так, ми зараз знаходимося на стелі дренажної системи. Тобто під нами ще один ярус. І ми туди зараз підемо. Але я хочу зауважити ось колір стін. Ось позаду тебе, навіть отут. Бачиш? Червоний колір. Це від температури, дуже великої температури, яка йшла за дренажною системою. Але, диви, нема копоті. Тож це йшло таке розпечене повітря, але це був такий, як турбореактивний двигун, я не знаю. Я випадково торкнувся камінчика, подивився теж, отак не скажеш пальчиком. Я скажу таке те, що так робити не можна взагалі, нікому і ніколи, бо це може бути ваше останнє Серйозно? Торкання стелі. Так. Ну, це був жарт, але у кожному жарті є доля жарту. Стеля, вона квазістабільна, тобто вона вже витримала декілька ракетних ударів, які були прямо поряд. І вона стабільна, але щось може змінитися кожну секунду. Тож торкатися стелі, взагалі це rule number one. Don't touch the ceiling. Не торкайтеся стелі ніколи. Обвали тут часто бувають? Якщо ти спросиш, чи загинув хтось з дослідників під обвалами, я відповім ні. Ніколи ще ніхто з дослідників не загинув під обвалом за всі роки дослідження. Угу. І ми не хочемо з тобою бути першими. Не хочемо. Але... Шахтарі гинули на обвалах, бо вони видобували каміння, і саме вони його стукали, вони його пиляли. І ось у цей момент, коли каміння видобувалося, бували випадки обвалів. Короче, вони порушували цю структуру? Так, да, оцю стабільність. Вони її порушували. І якщо ми подивимося старі записи ще з часів Царської імперії, Російської імперії, то ми бачимо, що це у рік були сотні випадків. Дуже великий. Ну, їх ніхто не рахував. Це було просто як норма. Чому тут нічого бажано не торкатися руками, особливо стелі? Покажу вам. Ось цей малесенький камінчик, який я точно не буду торкатися, тримає ось цю величезну просто брилу. Там ми заходили. І насправді це місце хочеться максимально швидко покинути, тому що в будь-який момент все може просто завалитися. А далі там куди? А далі ось сюди. Щось далі воно якось трохи важче і важче? Нормально. І це ти сказав, що це типу дитячий садок оці? Взагалі, взагалі. Це тупо дитсадок, так. Я б казав, що це рівень небезпеки з 10, це 3. Ага. Уже 3. Уже звучить солідно. Ого! Ну, тут реально круто. Оце сталося все після вибуху. Так, внаслідок вибуху. Не дарма ми сюди лізли. Реально тут красиво. Що це за місце? Це красиво, але ця краса, треба розуміти, що вона сталася внаслідок великого підземного вибуху, який стався тут, коли ці діти підпалили дренажку. Це як ото взяли спічки і підожгли море. Ось це вони підпалили підземне море. І ось стався тут перший такий потужний вибух. Цей зал обвалився. Він зруйнував повністю, як ти бачив, дренажну систему, тюбінги, їх нема просто, вони просто всі поховані під цим камінням. А це залізобетон. Надміцний залізобетон.
Щоб ви розуміли, тунелі метро роблять саме таким же самим шляхом, саме такого ж залізобетону. А це правда, що не можуть метро збудувати саме через катакомби? Про Одесу ні, насправді можуть. Я думаю, що справа сугубо у грошах. Просто це не рентабельно прокладати тунелі в Одесі. Але це не проблема, взагалі можна збудувати. Просто треба буде руйнувати катакомби і прокладати ось на кшталт, як ми бачимо тут. Просто тунель метро утричі більше, але по смислу нічого не змінюється. Навіть, може, це буде легше, ніж у Києві, наприклад. А що там далі? А далі, якщо подивитися, ми бачимо світло. Це ось вихід на поверхню, куди ми з вами підходили. О, так? Да? Да. А кому взагалі спала думка будувати справжній мегаполіс під землею? Насправді ніхто про це й не думав, але щоб збудувати місто на землі, довелося чимало попрацювати під землею. Кожен метр, який ми проходимо чи проповзаємо, це пекельний труд людей. Не рабів, а звичайних робітників, які добували тут каміння, з якого і побудована велика частина Одеси. Ось тут можна гарно побачити наглядно, як шахтарі видобували каміння. Що вони робили? Вони, от, уявіть собі, що ви шахтарі, вам треба видобути каміння. Вам треба випиляти ось такий шмат камня, він називався плаха чи глиба. Його вже покласти сюди і розпиляти на готові штуки камню, вони називалися штуки. Вам треба було взяти ось такий лом, буртовочний лом він називався. От під стелею треба було пробити ось таку щілину, десь 10 см шириною, на всю длину цієї плахи. Тобто це тут метр, чи може більше навіть. Коли це займало більше половини роботи по часу, бо це дуже важко виявити. Ви стоїте під стелею і отак от довбаєте ломом. А заміни цієї технології не було. От ви продовбали цю щілину під стелею, потім ви сюди запускаєте пілу. От така тоненька піла, довга, на довгій дерев'яному руків'ї. І ось так ви пропілюєте два пропила. Потім ви цією ж пілою підпілюєте знизу наискосок, ось так, наискість. Потім ви берете ось сюди, тут залишились такі сліди, ви забиваєте сюди клін'я металеві чи ломи і відриваєте її від стіни, ви відламуєте. Саме небезпечне – це оцю глибу покласти на землю так, щоб вона не розкалолася. Бо розкалюється вона як заманеться. Вам треба, щоб вона була ціла, щоб ви могли її розпилити на штуки камня. Бо шахтарі отримували зарплатню не за час роботи, а за готову продукцію. Тому у команді шахтарів був одна людина, яка нічого майже не робила, але вона просто чекала. Це був амбал чи бугай, його ще називали, дуже великий такий, як він був, як всі три шахтарі. Але його робота була найнебезпечніша. Він повинен був взяти оцю плаху каміння, покласти її собі на груди, а вона важила десь, ну, я думаю, що тонну десь, і притримати її до якогось моменту. Тут вони будували із каміння такі пірамідки, щоб вона амортизувала при падінні, але цього було замало. І ось, якщо він не встигав із-під неї гарно вистрибнути, він міг бути придавлений цією глибою. І це регулярно траплялося. І це була найнебезпечніша процедура ось екстракції каміння. І коли вони вже цю плаху клали сюди на землю, тут вони її розпилювали на штуки каменю. Все, глузили їх на лошадку, на підводи і вивозили на поверхню. Я підкреслюю, на лошадку. Вручну каміння ніхто не тягав. Навіть у цій шахті працювали маленькі лошадки. Маленькі? Маленькі вони відбирали таких самих низькорослих, як поні, щось таке. Угу. Ну, велика сюди ніяк не зайде. Ось брали самих маленьких таких шахних. Це навіть є така порода шахні лошадки. Вони працювали всюди у шахтах. У всьому світі підземні міста переважно будували для того, щоб заховатися від своїх ворогів. В Одесі історія зовсім інша. Тут ось такі рівненькі стіни, зрозуміло, що це робила людина дуже обережно. В Одесі це все робилося для того, щоб видобувати каміння. Каміння для будівництва. Ось таке, яке називається ракушняк. Воно різалося великими пилами. І фактично усе місто Одеса старе стоїть саме на ньому. Це дно Старого океану. Ми знаходимося на дні Понтійського моря. Цей вапняк – це залишки тих мешканців цього моря, які вмирали, опускалися на дно і під великим тиском формувалося оце каміння. У наявності є стронцій у складі, і він дає це світло. Я не знаю, як це ми будемо показувати, але щось ми спробуємо. Ну давай, вимкнемо мій ліхтарик. Сподіваюсь, глядачі бачать, як за ліхтарем залишається.
Зараз тут дуже тихо, нема ніяких звуків, лише як капає водичка. Раніше тут, так розумію, що вирувало життя. Тут було ціле таке підземне місто, всі працювали. Ну, знаєте, все одно було тихо. Цей камінь, він поглинає звук. Ага. Да, якщо, от можна відійти за кілька поворотів, ви там будете розмовляти, я вже не почую. Да, ну, власне кажучи, тому і кричати щось в шахтах, це немає сенсу ніякого, вас ніхто не почує. Вирувало життя, да ні, ви знаєте, самі шахтарі, ну, тобто бригада, вона працювала в забої в своєму. Да? Ну, тобто, ось так само, як ми стоїмо в цьому куточку, вони в цьому куточку і працюють. Тобто, пиляють, да, і такі відпочивають. Ну, звісно, може щось їдять, звісно, потрібно. І все. Але усі шахти, які вони вже прийшли, вони так само залишалися пусті, безлюдні, бездушні, тільки темряві і все. Я так розумію, що каміння насправді дуже виручило Одесу, тому що інших матеріалів по факту не так і багато було. Ну, взагалі. Ну, навіть я би більше того сказав, не було тоді чого? Чого? Залізної дороги сюди не було. Тобто щось підвозити було неможливо, точніше так, можливо, але надто дорого. І це і навіщо щось вигадувати, коли ви маєте прямо під собою цей матеріал? Да? З нього будували, починаючи з давніх грехів, тобто чому не використовувати зараз? Показую вам, чому не можна самому ходити по одеських катакомбах. По-перше, це величезне підземне місто. Ходи абсолютно незрозуміло, яка у них логіка. Інколи здається, що ходу немає, але насправді він є. Завжди потрібно ходити із професіоналом, який знає вихід із цих лабіринтів. Професіоналів, описи ми дамо. Посилання на їхні телеграм-канали, ютуб-канали і так далі. А ось тут, ось те, що ви розуміли позаду мене, це реальний вихід, де треба просто вже повзти. Плюс-мінус у таких місцях жили найбідніші верстви населення. Там он одна так звана хата, тут інша, по факту, між ними ось такий під'їзд. Вони могли ходити в гості. Раніше тут було не ось таке віконце, а звичайні нормальні двері, де люди проживали. Ми зараз ще навіть не зайшли у хату, це такий сарай. Щось у людей були сараї. Да. І це бідні люди тут жили. Самі бідні. У тих, у кого не вистачило грошей, купити каміння, ділянку і будувати нормальну хату на схилі гори. Саме нащадки шахтарів, вони були найбідніші, вони тут і жили. Я думаю, що може, могло бути так, що люди прямо з хати ходили на роботу. Колись, коли цей верхній ярус ще видобували каміння. Тут квадратів 200, напевно, не знаю. Може, і більше. Круто. Шахтарі все-таки, попри те, що камінь був важливий для Одеси, його потрібно було більше і більше, вони були дуже бідними. Найбіднішими, просто найбіднішими. Просто ми знаємо, що шахтар за зміну міг отримати десь 1 рубль, 2 рубля тодішніх. А також ми знаємо із документів, із книг, із газет, що двірник, наприклад, міг отримати 2-3 рублі за, ну, за якийсь гарний день роботи. Ну. Але двірник – це не важка робота, порівняно з шахтарем, який ризикував життям, який важкий фізичний труд, все своє здоров'я тут залишали. Шахтарі, які працювали з камінням, не могли собі це каміння дозволити? Не могли собі дозволити це каміння, ні. Воно було дороге? Воно було не дуже дороге, але ж будинок – це не тільки каміння. Це ж земля, це криша. Це вікна, це двері, і оце все вони дозволити собі не могли. Ба більше, кажуть, що Одеса – це місто моряків, а насправді Одеса – це було містом шахтарів. При населенні Одеси десь 250-300 тисяч людей, це було з прилеглими там регіонами, сілами. У камені видобутку було зайнято майже кожен десятий. Чому на старих ілюстраціях шахтарі в піджаках? Диви. Піджак, це було тоді, і дуже довго це продовжувалось, що піджаки, такі поношені, нещасні, носили майже всі бідні люди. Це було чорний піджак чи сірий піджак. Я б так скажу, що шахтарі навіть не могли дозволити собі гарну одежу. Взагалі, не то, що на роботу брати, а взагалі, навіть по життю. Просто в шахти йшли роботу працювати люди, які не могли знайти себе ніде. Багато шахтарів на роботу приймали біглих якихось. Навіть каторжники були біглі, працювали. Тож вони вбралися за любу роботу.
Це правда, що при форсуванні Дніпра теж частина людей, військових, була в цих чорних піджаках? Є така дуже трагічна сторінка нашої історії, коли радянська армія форсувала Дніпро, їм були потрібні, як то кажуть, гарматне м'ясо. Оце прямо, їм навіть не давали зброї, їм навіть не давали форми. Це були більшість парубки, молоді, яких ще до цього не мобілізували до армії. Їх просто використовували як живий щит. І ось вони всі були вдягнені в те, що в них було, а в них було піджаки. І так їх і називали чорнопіджачечники. Бо розуміли, що майже ніхто з них не виживе апріорі. І так уже було. І ось найбідніші версти населення у селах носили піджаки. І шахтарі також. Ми не черепашки-ніндзя, які сидять у підземеллі, а наверх підіймаються, аби поїсти піци. Але після проведеного дня в одеських катакомбах я точно не відмовлюся перекусити на око. Мало яка моя зйомка розпочинається без кількох стаканчиків кави. А от на їжу, чесно кажучи, часу завжди обмаль. Тому око – це справді ідеальний варіант. Поки ти заправляєш своє авто пульсом помсти, піца уже готується. Вона реально дуже смачна, і це не тому, що я дуже голодний. Насправді це те, що треба, аби швидко перекусити і одразу продовжити працювати. Але є одна велика проблемка. Вічна суперечка з командою – салямі чи сирна? А ви за який варіант? Я за останню. Чим більше сиру, тим смачніше. Що є в цій хаті? Тут, я так розумію, кілька кімнат. Як побут людей виглядав? Ну диви, побут людей взагалі у всіх хатах у всі роки будувався навколо пічки, щоб ти міг зігрітися та приготувати їжу. Ми у хаті побачимо залишки пічки. Дуже прикро, вони всі зруйновані, ці пічки, бо каміння, з якої будували пічку, це жаростійка цегла. І вона коштувала все яких грошей, і самі ж місцеві мешканці всі ці пічки порозбирали на цю жаростійку цеглу. Mm-hmm. Тож ми майже ніде не знаходимо цілих пічок. І ось починалося з пічки, а потім що, більше тут, крім пічки, нічого не було. Кухня, вона ж пов'язана якось з пічкою і спальні, все. Дуже вони жили небагато, в них було мало меблів, всі меблі в більшості саморобні. Якщо обичну хату ти можеш якось прогріти, то тут ти взагалі не можеш, в принципі, прогріти. Скільки б ти не спалив дров, ти не прогрієш ці стіни. Без їх треба якось ізолювати, теплоізоляцію робити. Цього вони не могли зробити. Тож жили тут найбідніші люди, в яких не вистачало просто грошей. Насправді, я впевнений, що після цього відео будуть сотні коментарів, що я щось не розповів, щось не показав, і це нормально. Ви просто не розумієте масштаб одеських катакомб. Зараз ми ідемо ніби по якійсь піраміді Хеопса, потім будуть бункери радянського часу. Тут наскільки багато всього, що навіть не описати словами. Я тут проведу повних 2 дні, а деякі дослідники тут провели усе своє життя. І насправді навіть цього їм абсолютно було замало, щоб вивчити хоча б десь половинку секретів цих катакомб. Наскільки вони масштабні, давайте я просто трошечки додам візуалізації. Повна довжина усіх ходів італійських катакомб – 170 кілометрів. Це навіть менше, ніж відстань від Одеси до Херсона. Довжина паризьких – 500 кілометрів. Це вже чимало, трохи більше, ніж з Одеси до Києва. Але це не порівняти із місцевими катакомбами. Довжина усіх шляхів приблизно 3000 кілометрів. Уявіть, що вам пішки треба дійти з Одеси в Рим і там ще пройти усі римські катакомби. Двічі. В Італії катакомби використовували як кладовища. У християн було не прийнято спалювати тіла, але місць для поховання не вистачало, земля коштувала дорого, тому і знайшли нестандартний вихід із ситуації. У Франції сучасні катакомби нагадують кадри із фільмів жахів. Але так само, як і в Одесі, вони утворилися через видобуток каменю – вапняку. А вже набагато пізніше стали кладовищем, виною усьому бізнес – на релігії. У Європі було прийнято хоронити померлих поближче до церкви. Принаймні, так переконувала католицька церква. І на цьому збирала чималі прибутки.
Так посеред центру європейських міст розросталися велетенські кладовища. Антисанітарія була ще та. У Парижі такі VIP-місця коштували дорого. Земля закінчувалася, тому на одному квадратному метрі могли захоронити десятки людей у кілька рівнів. У 18 столітті парламент Парижа вирішив, що з такими темпами місця скоро може не вистачити живим. І заборонив поховання у межах населеного пункту. Цвинтарі закрили, а останки майже 6 мільйонів людей перемістили у паризькі катакомби. Малюнки у вас на стінах? Це сучасні чи це історичні? Ну вони вже всі історичні, так би мовити. Ну дивіться, це залежить від малюнка. Це навіть підписано, бачите? Тобто, якщо знаєте людину і Губієв, да? Ну може Губарєв, не знаю. Ну я його, власне кажучи, не знаю, але цей малюнок може бути, ну давайте, щонайменше йому 20 років 100%, а може бути ще радянського часу. Так. Ну, воно не часто зустрічається, коли підписано. Ось цей, наприклад, бачите, підпису ніякого немає. Тут взагалі не зрозуміло. Ну, так, да, якась людина і щось там, бачите, якась, ну, це навіть не тварина, а істота. Власне, він цілиться в нього з револьвера. Це тут не зрозуміло, знаєте, як я знаю. Тому що точно такий же малюнок є в іншому тунелі, в дуже вузькому місці, аналогічний. Тобто, одна рука малювала. Ну, це, власне кажучи, так він розважався. Хтось, знову ж таки, не знаю хто. Дату сказати важко. Важко. Так, по стилістиці, знову ж таки, нагадує більш ну, радянський час. Угу. Сучасні трошки інакше виглядає. Тут ціла невеличка сцена, дивіться. Це якась уже турецька тематика. Так, ну, це знову якийсь чи контрабандист, чи хто він, пірат, не знаю, з револьвером. Бачите, знаходиться. Це найстаріша дата, яку ми знаходимо у цьому районі катакомб. Ось 1848 рік. Ось вона збереглася. Угу. Катакомби взагалі це як консервована історія, бо таких дат, написів на поверхні було теж багато. Але вони не збереглися до наших днів. Побачимо написи, зроблені шахтарями більше 100 років тому. Ось сучасні колони це під будівлю хтось собі підкріпив. Правильно зробив? Цитати з Бі-2, дівчинка писала, на OnlyFans зараз працює. Ми іноді бачимо, що катакомби використовувалися як стіна, наприклад, у Фейсбуці чи месенджер якийсь. Ось тут чітко ми можемо побачити. Ніколай, ідіть на собрання на хазяйство обов'язково. Це через шиф радянського Союзу, тут ще був видобуток каміння радянського. І ось Ніколай прийшов, намалював себе і написав «Іду». Ось так він себе бачив. Шахтер Ніколай. Коротше, раніше телеграм був такий. Так. Да. І ми багато такого, ми знаходимо царські написи. Я такий-то, такий-то, беру гроші у такого-то, такого-то, зобов'язуюсь повернути до Пасхи. Угу. Розписки навіть розписки тут. Розписки на стінах були долгові, були зобов'язані на роботу, що він мені пропонує роботу і підписи. Шахтарі. Круто. А де писати? На стіні написав, всі бачили, все, це документ. Якщо всі бачили, ти ж, ну, як? Спитай, чому такі їбані форми? Чому такі їбані форми? Чому така дивна форма цієї карти? Чому немає якоїсь логіки? Воно все заплутано. Наприклад, є місто Барселона, яке максимально логічне, красиве, все зрозуміло. І тут просто так все. Справа в тому, що якщо ми подивимося на мапи сучасних шахт, навіть по видобутку оцього ж вапняка, бо є сучасні шахти, за часів Радянського Союзу їх було зроблено дуже багато. Якщо ми подивимося сучасні мапи, то ми бачимо лише прямі та перпендикулярні тунелі. Угу. А коли ми бачимо мапу старих тунелів, ми бачимо, що це лабіринт, який як павутиння, яке було сплетене павуком під ЛСД, наприклад. Щось таке. Ну це людина нормально зробити не може. Але чому? Це не причина, це наслідки. Шахтарі, які видобували каміння, продавали каміння. Вони отримували зарплатню за гарне. Чим гарніше каміння, тим воно дорожче коштує. І вони шукали як жилу гарного каміння. Вони ніколи не копали просто вперед. Вони підходили, бачили, прямо поганий камінь, зліво поганий, справа гарний. І вони йшли туди, де гарний. А потім приходили інші і бачили, що ті вже пішли туди, їх треба якось обігнати, і вони врубалися вперед і ось теж заворачували. І тому отакі дивні тунелі, бо тут працювала не одна бригада, не дві,
10, 100, не знаю, багато бригад шахтарів працювало. Вони конкурували між собою. Ти сказав, що шахтарі десь за день група могла на метр просунутися. Десь так, да, ми вважаємо, що десь а так. А тут майже 3000 кілометрів. Ну, на цій мапі ні, а взагалі одеські катакомби, да, десь так можна вважати. Ну, 2000, давайте будемо так, не будемо казати більше, ніж є, воно і так багато. Будемо казати 2000. Це майже нічого не змінює, по факту. Так, це можна порахувати, скільки людей, скільки годин вони працювали. Ну, треба розуміти, що видобуток каміння почався ще на початку 19-го століття, а закінчився, він навіть зараз є видобуток каміння. Досі існує. Є нелегальні шахти, коли пиляють каміння на продаж. Да, вже машиною, але пиляють. І часто машина перерізає стару шахту і з'єднує. Ось тут шахта, у нас тут машинна шахта, тут якась стара, яка була законсервована всю історію вже, її там видобули, колись засипали вхід, і машина вскрила і поєднала вже три шахти. Короче, справа продовжується і зараз. Продовжується і зараз, так. Давай зараз спробуємо дуже простий маршрут. Почнемо з того намальованого котику, який у нас за спинами. І пройдемо ось так дорогою, звернемо, пройдемо, звернемо сюди і пройдемо сюди напис «Три осла». Це підземна стоянка, база, де можна жити, ночувати, щось таке. Ти будеш позаду мене йти? Я підстрахую вас. Окей, погнали. Буду не голосно сміятися. Ми знайшли першу точку, це котик. Треба рахувати повороти. З Google карти набагато простіше. Ну, добрий день, приїхали. Так. Я думаю, що ти нас нори не поведеш. Підемо сюди. Вийшов до якогось, типу, теж роздоріжжя. А нам постійно прямо, як я розумію. Так, перший поворот праворуч ми пропускаємо. Він довгий. Йдемо прямо. О, любимо ми таких жителів підземель. А праворуч має бути точка. Ну що, я тебе вітаю, друже. Правильно? Ти не допустився жодної помилки. Жодної помилки, тільки на самому початку я трошки не зрозумів, де котик. Ну, коли ти зрозумів, ти пройшов, да, це дуже простий маршрут, але я можу сказати, що мало хто може так пройти. Це приємно. Насправді найважче було ось там, коли не зрозуміло було, куди виходити. Вверх чи лізти в нори не захотілося. От ти зрозумів, як це працює. Ну, ти так, знаходиш так, себе так. І умовно, як уявляєш собі GPS-навігатор, і ось так? Ну, я, в принципі, уявляв, що мій палець така стрілочка. Так, так і треба. І по ньому ми рухаємося. Ну, прикольно, так класно. Треба. Але це ми пройшли скільки метрів? Небагато. 100? Да, десь так. Насправді у світі є чимало підземних міст, вони набагато менші, ніж в Одесі, і часто в них дуже цікаві історії. Їх відкривають або абсолютно випадково, а інколи до останнього тримають у дуже великому секреті. Наприклад, так сталося у Туреччині. У 1963 році хлопець ганявся за своїми курчатами. Так собі, звісно, подія, якби не один цікавий факт. Вони забігли у дірку в стіні. Хлопець її розбив і побачив там якийсь тунель. Це був вхід до підземного міста Дерінкую, де ховалися від набігів ворогів місцеві жителі. Це був справжній підземний мегаполіс, де 20 тисяч людей могли довго жити і не підійматися нагору. У них була своя церква, школа, будинки. Дерінкую не ховали, про нього банально забули. А ось у Китаї є підземне місто, будівництво якого не надто афішувалося – Пекінський Діксіачен. Комуністичний лідер Мао Цзедун після Другої світової очікував наступної війни – ядерної. Причому воювати збиралися проти нібито такого дружнього Радянського Союзу. У 1960 році Китай та СРСР встигли трошки повоювати. Це був конфлікт на острові Даманський – крихітний шматочок землі площею менше 1 квадратного кілометра. Кордон між країнами проходив по річці. Острів знаходився посередині водойми. І точно сказати, чий він, ніхто не міг. Для Китаю це була велика політична перемога. Острів вони забрали собі і показали, що тепер не хочуть миритися із званням меншого брата. Далі Мао Цзедун почав готуватися до можливої великої війни і дав команду збудувати велетенський ядерний бункер прямо під містом. Він мав більше ніж 90 замаскованих входів і міг вмістити майже усе населення міста. Аби люди там не зійшли з розуму, продумувалося усе до дрібниць, як у справжньому місті. Були перукарні, кінотеатр, ігрові кімнати для дітей –
та навіть роликовий каток. Повноцінним містом цей об'єкт так і не став. З нього робили музеї, готелі та ще усілякі напівзаконні бізнеси. У відкритих джерелах вказується, що досі близько 1 мільйона китайців використовують велетенський ядерний бункер як дешеве житло. Ти найдовше скільки був у катакомбах? 4 доби. Ми ходили, це була експедиція така. Ми ходили у катакомби, спали, їли. Ну, але це не було важко, бо у нас було багато, ми спілкувалися, і це не було як поход наодинці. Тож якихось ефектів я навіть не відчув. Мені це було все у новинку, це було тільки на початку моєї підземної, можна сказати, кар'єри, і все було дуже легко і прикольно. Такий експіріенс, який вау, прикольно, прикольно. Зараз, мабуть, вже важко було б фізично, бо це треба брати з собою багато. Ми дуже далеко йшли, брали з собою багато речей. І тут дуже холодно. Зараз ми сидимо так легко одягнені і все нормально. Якщо ми будемо йти з ночівлею, нам треба брати з собою спальники такі гарні, декілька комплектів герметично запакованої білизни, бо вона наступного дня вже буде вся мокра від повітря. Бо повітря тут майже 100% вологість має. Тобі було колись в катакомбах реально страшно? Було. Було страшно декілька разів. Один раз, коли ми плавали з суперсусом на човнику у катакомбах, і отак ми пливемо на човнику, йде волна, вона торкається стіни, і просто відвалюється кусок стіни і стелі. І оце було страшно. Ми залізли у таке місце, куди взагалі не треба йти. Окей, історія, тебе забрала швидка з катакомб. Швидка не могла мене забрати з катакомб, бо мені треба було ще від того місця, а це були, вибачте, я. Якось потрапити на поверхню. Оцей шлях від цих їбів до поверхні, оце був настає справжня пригода. Спочатку мене намагалися нести на носилках, але це не вийшло, бо тунелі були ось такі ось. І потім мені вкололи опіоїд, мені стало дещо краще, я вже примотали мені руку, я на колінах повз 5 кілометрів. Ого, тебе вилетіло плече? Так, да, в мене був плечовий суглоб, він повністю вилетів, але це окрема історія. Ви не на камеру сказали, що багато легенд вигадується по п'яні, коли трошки загуляли. Які ви чули такі найбільш нестандартні легенди про одеські катакомби, що думали, ну це вже придумали? Ну, є класична, не те, що нестандартна, вона класична, біла відьма. Ого, не чув навіть вона, навіть не пов'язана навіть з алкоголем, ви розумієте. Біла відьма — це пляма. Це пляма, просто таке на сітківці наших очей, да, відбиток от світла, який очі запам'ятовують. Да, він може з'являтися як така пляма і висіти перед очима. Да. І людина, яка не розуміє, що це просто аберація, да, ну, наших внутрішніх органів, да, вона вважає, що це привид з'явився. Ну і особливо, якщо був п'яний, то починає від нього тікати, розумієте, да? Кудись туди. Да. Ну, зазвичай всі в нашій історії, вони пов'язані, як коли люди були не досить тверезі, давайте так скажімо, вони завжди щось бачили. Я читав в інтернеті такі легенди класні, що тут якісь жили колись дикі коні, які втікали від каменоломні. Що тут якісь були секретні лабораторії, де вирощували якихось агресивних мавп, як потім виявилося, так. Десь Дігрів просто розіграв свого друга, одягнув маску мавпи. Були у вас випадки, коли тут лякали людей? Ну, є ж такі з гумором Дігри. Мене. О, давай. Намагалися. Туристи. Ну, власне кажучи, ну дивіться, ми з ними пішли там по нашому одному з маршрутів туди далеко. І як завжди ми робимо, тобто ми трошечки, знаєте, щоб зрозуміти, що означає тут загубитися, тобто вимкнули світло, постояти просто в темряві. Не? Uh-huh. І нас було, ну, разом зі мною 4, тобто 3 хлопців, до речі, з Європи, ну, тобто вони не місцеві були. І 2 з них стоять переді мною, ну, я маю на увазі, ми вимикаємо світло, я пам'ятаю, вони переді мною, а один позаду. І ви вимкнули світло, стоїмо, ну, власне кажучи, нічого, просто стоїмо, нічого не робимо. Потім вмикаємо світло, да? Я дивлюся до них, ну, тобто вони переді мною, ці 2. Повертаюся до заднього, а задній в той час, поки ми стояли в темряві, вдягнув, ви знаєте, таку гумову маску коня. І я повертаюся і бачу, а на мене кінь такий дивиться, до речі, щодо коней. Да? Я не знаю, що це було, але, знаєте, я повернувся такий,
І все, абсолютно не спрацювало, не знаю чому, ну може тому, що це було вже занадто, знаєте, несподівано. Ось. Але, власне кажучи, думка була правильна, знаєте, так з темряві щось несподіване, обов'язково. Я чув таку версію, що дігери, вони не лякають людей ніколи, тому що розуміють, що люди можуть там злякатися, побігти цими коридорами, потім його шукають. Чи є такі мастаки, які можуть трошечки дати перст? Все є, і ті, хто лякають, і ті, хто не любить лякати, і ви знаєте, навіть колись було таке посвячення в підземників, так? Тобто людину лишають на якомусь місці, ну, іноді лишають і уходять, а іноді кидають спеціально і всі розбігаються. Ну, щоб він такий, а, де всі? Круто. Ну, це так, знаєте, до нервового сриву, в принципі, ви можете людину довести. Тому що ви опиняєтеся самі тут, ви розумієте, ви нічого не знаєте, ніяк не вийдете, і що це за прикол, де всі? Ось, ну так. А просто це, щоб подивитися, як людина себе поводить, знаєте, такий стрес-тест. Що він буде робити? Ну, злякається, сяде, буде чекати, побіже кудись, да, чи почне чимось займатися. Ну так. Годинку треба посидіти так в темряві, щоб да, знайти себе. Є у вас якась така байка, як ваші колеги, друзі когось там лякали, розігрували, тому що в інтернеті такі пару історій прочитав. Вони, звісно, смішні, коли ти читаєш це в інтернеті, коли ти тут опиняєшся, напевно, сам, то воно не дуже. Ну, давайте так. Це переказана мені, власне, як справжня історія. Я, тобто, я не розписую ще, що це байка чи справжня історія, але переказана, ну, ви знаєте, да? Тобто, є в нас тут, він з нами тут працює, наш підземник, він мені розповідав історію, що коли вони з радянського часу заходили там в одну з шахт тут під Одесою, звісно ж, випили, ну, це по класиці, да? І потім щось вони розсварилися, ну, якраз да, на підставі алкоголю, розсварилися, і один з них, ну, образившись на всіх, просто пішов. Сказав, не, іди, я собі пішов. І він пішов. Пішов і десь там стомився і ліг спати просто. Ну, в катакомбі, розумієте, да? Да. Прокидається, вмикає ліхтарик, а у нього перед очима череп лежить. Ну, тобто він заснув, він дійсно якось натрапив, ну, на локацію, де лежав мертвий чоловік, тобто не сучасна людина, я маю на увазі, вже скелет, плюхнувся біля нього, заснув, прокинувся прямо поряд. Така собі була компанія. Така, да, така собі компанія. Мастодонт – тварина, яка візуально нагадує мамонта. Шаблезубі тигри, гігантські страуси – це не мультфільм про льодовиковий період, а тварини, які колись проживали на території сучасних катакомб. Тут знайдено більше, ніж 50 тисяч подібних кісток. Саме ці розкопав відомий місцевий дослідник Тимофій Грицай. Під час однієї зі своїх експедицій він знайшов карстову печеру. Природню печеру, яка існувала тут кілька мільйонів років тому. І вся печера була забита ось такими кістками. Бачите? Це кістки стародавніх тварин, які мешкали тут, ну деякі майже 4 мільйони років тому. Печеру, коли досліджували, то звідти дістали біля 50 тисяч кісток, які належали, наприклад, найбільшим тваринам. Ви можете тут побачити досить неочікуваним тваринам, які тут мешкали колись. Наприклад, верблюд, страус, бачите, да? Гієни. Ну, найбільший, звісно, представник того часу – мастодонт. Ось його можете побачити тут. Також найвідоміша тварина, яка у нас фігурує в усіх мультиках – це, звісно, саблезубий тигр. Найвідоміша знахідка. Потім почали досліджувати інші подібні печери, і виявилося, що в нас їх багато. Деякі печери мали кістки, деякі були повністю без кісток. І їх, звісно, витягали звідси, переносили до нашого університету одеського. Там у нас є палеонтологічний музей, де вони зберігаються і досі. А ось ця печера, найвідоміша, яку знайшов Тимофій Грицай, називається вона заповідна. Вона зараз зачинена, тобто законсервована спеціально, щоб її там ніхто не чіпав. Знаходиться, ну, буквально 20 хвилин. Ми можемо туди дійти, да? Ось так. Така історія. Це, власне кажучи, єдине, що тут залишила природа. Ну, окрім самого каменю і кісток. Все інше тут напиляла людина. Просто, щоб порівняти розміри. Печера, дивіться, печера довжиною, ну, трошки менше 400 метрів. Порівняно з катакомбами, що наробили люди, майже нічого. Але скільки було всередині. Коли ти ходиш цими підземними тунелями, насправді найменше, що хочеться, тут побачити якихось тварин. Але мене вже заспокоїли, їх тут немає, тут насправді немає навіть щурів. Але попереду є дуже цікаве місце, особливо для мене. Це місце, де є живі організми. Подивіться на це підземне озеро, воно справді дуже красиве, абсолютно неглибоке.
І тут, в абсолютній темноті, досі хтось проживає. У цьому невеличкому підземному озері проживають креветки незвичні, які швидше всього сюди потрапили з моря. У них немає очей. І, що цікаво, це абсолютно унікальний вид, який проживає лише в одеських печерах. У світі, в усьому світі є 19 різновидів такої креветки. Да? Вони мешкають в різних частинах Всесвіту, в різних частинах світу. Одна з наших, точніше, два види мешкає у нас в Одесі в шахтах. Зрозуміло, що тут взагалі їсть, тут же ж нічого немає. Тут нічого, це правильно. Тут нічого і не може бути, якщо тільки людина тут щось не залишить. Угу. Розумієте? Так само, як і з щурами. Тобто, якщо тут робити склади з їжею, то щури з'являться. Рано чи пізно вони з'являться. В воді, іноді в воді нічого немає, але тут позаду нас, бачите, там плавають просто дерев'яшки. Це робочі тут лишали. То могли бути підпори, розумієте. Да? Чи вони підкладали, наприклад, під тачку, коли возили тачку. Да? І воно тут лишилося. Потім з'явилася вода, воно починає гнити. І це є достатня органіка, щоб вони їли. З ну, тут їх, до речі, так багато розплодилось. Ну, це наша невеличка колонія, їх тут багато, тому що зараз вони харчуються за рахунок музею. Саме в цьому озері живе дуже цікава риба. Вона родом із Мексики, її запустили сюди люди. Буквально кілька штучок, які прижилися, почали плодитися. Чим цікава риба? Що вона проживає в Мексиці, так само в печерах, і вона абсолютно сліпа. В нормальному середовищі в неї є зір, коли вона потрапляє в ось таку темноту, очі їй абсолютно не потрібні, і вони фактично зникають. Що цікаво, ця риба може спати на добу по 2 години, і це аж ніяк не впливає на її здоров'я. Є якісь любителі, такі як я, риболовлі, які просяться вас тут закинути вудочку? Ні, таких немає в нас, знаєте, хто проситься. Також любителі, як ви сказали, трошки інших речей. Ну, це окремий, знаєте, окремий експіріенс купатися в морі взимку. Ага. Да, і в нас є люди, які полюбляють холодну воду, вони купаються у нас в шахтах. Серйозно? Да. Ну, не тут, звісно, тут надто мілковато. У нас є невеличка така шахточка, ми її там розчистили, називається пляж. Да, і там можна зайти так по груди, знаєте, окунутися, да, вийти. Вода градусів да. Скільки? Так само, як і повітря. Тобто там десь 16-15. Ну, ще більш-менш комфортно. Так, так. Одеса – це місто з фантазією, яке часто притягувало легенди. А коли у тебе ще й величезне невивчене підземелля, то байок можна придумати море. Є дуже цікава легенда, яку насправді дещо не докрутили, і Джонні Депп міг зніматися, наприклад, не в «Піратах Карибського моря», а в «Піратах Чорного моря». У 1929 році вийшла цікава стаття, що пірати Чорного моря таки існують. Вони на своїх човнах дістаються до берега, по піску затягують скарби прямісінько в одеські катакомби. І людям ця історія зайшла, вони почали вигадувати ще більше і більше неймовірних варіантів. Наприклад, що на невеликих човнах повних скарбів можна запливти прямісінько у підземну Одесу. Але це, друзі, неможливо. Катакомби знаходяться вище за рівнем моря. Ось і все. Тобто підплисти до берега, взяти скарби, витягти на берег, потім закинути в катакомбу. Так, це можливо, абсолютно. Катакомби є частина катакомб, яка дивляться прямо на море. Це правда, але напряму заплисти – ні. У вас так само тут нібито були контрабандисти, які перевозили товари, ховали товари тут. Ну, контрабанда, дивіться, використовувати підземелля як схованку, ну, це 100% було, це правда, да. В об'єми, це вже, знаєте, інше питання, які то були об'єми, чи то робили всюди, чи то були окремі діляночки. Я склоняюся до версії, що це, власне кажучи, в деяких системах катакомб це було.
Так, тому що там було просто зручно, особливо біля моря, переховувати контрабанду, розумієте? Підтягли, закинули, все і зберігайте собі. Ніхто там, і справді ніхто там не ходить, тому що це за Одесою, розумієте? Там зайва людина просто не проходить. А притримати в катакомбі, а потім переправити кудись і перепродати, це було можливо. Це робили. Такі залишки ось таких от складів, їх знаходили. Знаходили в катакомбах навіть ще за імперський час, не тільки ще радянський, коли вже відбувалися ці більш-менш систематичні дослідження. Я так розумію, це у вас газети ще радянської доби? Так, вирізки такі. Вони теж любили легенди, як і я. І тут мені сподобалась одна, що знайшли у вас тут щось незвичне. Це був дерев'яний ящик, а всередині 12 пляшок шампанського. Так, був такий випадок. Між нами, підземниками кажучи, хлопці розповідають, що відкоркували його, спробували, що це таке. Ну, тому що воно вже довго лежало, що не менше з 19 століття. Це вже було не шампанське, а так, знаєте, майже водички, і вони їм не сподобалися, і його вилили. Да. Більш-менш систематичне дослідження катакомб проводила ось ця людина. Бачите, товариш Гріцай тут написано. Ага. Да? Товариш Гріцай. Він взагалі-то поліцейський був. Да. Да. Ну, оскільки в катакомбах є ще, коли був малим, бігав, і потім, коли був поліціантом, він тут також бігав, тому що тут ловили вони самогонщиків і усяких інших, да, товаришів того часу. Ось він потім зацікавився і став їх досліджувати вже як дослідник саме підземелля. Так, так. І багато експедицій вони відбувалися під його керівництвом. Дослідник Грицаєв, ви сказали, що він був поліцейським. Я чув таку версію, що поліцейські сюди не дуже любили спускатися. Тут був криміналітет, який добре все знав, а поліцейським їх було тут важко шукати. Ну, давайте так сказати. Тимофій Грицай, він, власне кажучи, працював в карному розшуку Одесі 1920 років, ще вже радянський час. І поліція якраз сюди заходила. І якщо читати радянські газети саме 20-х років, я з ними колись працював, то там, знаєте, така класична кримінальна хроніка кожного тижня. Обов'язково кожного тижня вони чергового самогонщика витягли десь з катакомб, розумієте? Тоді було заборонено. Тоді заборонили робити самогон, тому що на нього потрібно ж використовувати там продукти. А ті ж продукти виймалися, да, у людей забиралися. І тому це заборонили, за цим ганялися. Тобто це була, да, така справа, можна було надовго там сісти. Чи ще гірше. Ось. Ну і, звісно, окрім самогонщиків, що вони тут знаходили? Наприклад, знову ж таки, в 20-х роках знайшли бордель в катакомбі. Під землею? Да, так. Ну, заборонено ж, правильно? Якщо заборонено, треба ховати. За імперський час до борделі були дозволені. Тобто і справа. Їм не потрібно було сюди спускатися, а в радянській заборонили і одразу все під землю. Раніше ці катакомби були для когось роботою. Хтось ховався від небезпеки, дехто від закону. Зараз це можливість просто побути на самоті. Ні зв'язку, ні інтернету, нічого. Ти – повна темнота і тиша. Є люди, які усамітнюються тут на кілька днів. Як наш провідник. У нього тут є свій будиночок. А це, наприклад, секретне місце. Запрошую у вхід до апартаментів, де цілий місяць жив одеський студент-психолог. Не знайшов він кращого місця, де писати курсову роботу. Ось, оце він тут жив. Його пам'ятна дошка така. Він сам про себе написав це. Великий сиділець? Так він це мене назвав. Ця людина, як ти сказав, була якимось психологом? Він вчився тоді, так. Робив диплом тут, писав. Такий експеримент він над собою зробив. І які наслідки експерименту? Ну, я думаю, все було добре. Мені подобається його напис «Честь мені і слава, і знак питання». Тобто така іронія якась. Він тут сам абсолютно місяць сидів? Так, да. Майже місяць. Тут дата 18.09.07.10. Жесть. Тут він спав, це його спальня, там його столовка. Гуляв по катакомбах, спав, читав, вчився, писав. Нарешті ми дійшли до цього місця, це якась підземна криниця, у неї є свої історії, не завжди позитивні. Так, да, підземні. Насправді ця криниця має позитивні історії, але така ж сама, але дещо від нас там в кілометрі мала дуже негативну, трагічну історію, коли хлопець впав у колодязь і загинув. Він був один, він пішов у катакомби
і якимось чином він впав у криницю цю підземну і не мав ніякої змоги з неї вилізти, і просто там замерз та втонув, то втопився. Це дуже трагічно. Це перший такий випадок взагалі в нашій сучасній історії. Ну, ніхто не знає таких аналогічних випадків у катакомбах. На поверхні таке трапляється регулярно. Бачимо, в колодці впав в колодязь, затонув, потонув. У селах взагалі це дуже так буває часто. Були екстремали, які в цій колодязі спускалися? Так, звісно. У нас є такі великі колодязі, навіть більше за цей, де більше води, туди люди іноді стрибають, ого, щоб купатися там. Ну що, у колодязь? У цих підземеллях загинуло багато людей через неуважність, небезпечну роботу і війну. У 1941 році Одесу окупували, і на перший план вийшли партизани. Принаймні, так переконувала радянська пропаганда. Але чомусь так вийшло, що одним ставили пам'ятники, а про долю інших десятиліттями не знали навіть їхні рідні. Катакомби – це не лише легенди місцевих мешканців, а й радянської пропаганди. Є дуже одна цікава героїчна історія, що тут переховувалися радянські партизани за часів Другої світової. Плюс-мінус, напевно, тут в них була кухня, тому що багато якраз таки кухонних приборів. Тут вони взагалі сушили одяг, далі щось схоже на звичайну кімнатку, де солдати могли відпочивати. Ось це взагалі цікаве приміщення. Тут їх мали би лікувати. Дуже багато і хірургічних всяких приборів. Ну, а це, напевно, вже щось більше схоже на окрему ось таку вітальню, де партизани мали би сидіти, відпочивати, робити свої якісь завдання і навіть просто пити чайок. Це все красиво, це все могло бути так, але сучасні історики мають трошки іншу версію, що це були не зовсім партизани, і реальне життя не було таким героїчним, як описувалось воно на сторінках радянської пропаганди. З радянських газет вона була наступна. Тобто вони казали, що так, в Одесі існував партизанський рух, що в катакомбах боролися проти клятих фашистів тисячу людей. Ось так там підривали поїзда, вбивали окупаційну адміністрацію, ще там щось робили, збирали інформацію і все таке інше. І ось і все. Ну, тобто, от так воно звучить. Насправді було так. В різних частинах катакомб знаходилися невеличкі групи, але не партизанів, а НКВС. Тобто це були спецпідрозділи НКВС, я вважаю, що треба вже називати їх мовою сучасною – ДРГ. Майже все у Росії під грифом «секретно», що стосується Другої світової війни. Бо справжня історія, вони її якось так схопили, росіяни, тримають так, як їм вигідно. Всю правду вони розказати не хочуть, не можуть, і ми дізнаємося правду тільки, коли Російська імперія сучасна впаде. Тоді ми якось доберемося, може, якщо вони їх не спалять, ці архіви, і дізнаємося дуже багато, кого вони вбили, справи НКВС проти мирного населення, все це. Це стосується цього. Але якось у часи оттепілі такої якоїсь можна було по запросу отримати якісь документи. І ось у музеї ФСБ був маленький такий дневничок, щоденник партизана, який був у складі отряду Кузнєцова-Калошина. Так само є в відкритих джерелах така інформація, що НКВС були одеські, були московські, вони між собою конфліктували, тут були і вбивства один одного, і війна між собою всередині під землею. Ну, взагалі усіма цими групами, да, командувала людина з Москви, так. Ну, він не з Москви, а він приїхав з Москви, тут, mm-hmm. Да, він був капітан, вона тоді називалася Государственна безпечність, ГБ. Госбезопасність. Ось. Саме тут він не знаходився. Але він повинен був всіма керувати. Але ви знаєте, як завжди, планувалося одним чином, а вийшло наступним. Тут, де ми, знову ж таки, якщо ми кажемо про 19 людей тут, да, в них була частина з місцевого НКВС, тобто Одеського департаменту, а частина московського, менша частина. Тобто там була, знаєте, така група в групі. Ну, дослідники, які досліджують саме цю групу, вони вважають, що у цієї московської групи було якесь інше завдання, тобто вони, мабуть, що повинні були потім розділитися чи як. Але обставини їх змусили знаходитися разом тут.
постійно. Да. І, власне кажучи, так, саме так, конфлікт, він виник, перш за все, він виник між московськими і місцевими. Чим він закінчився? Закінчився тим, що московську групу перестріляли першою. Да. А потім почалося те саме, але всередині своїх. Тобто командир групи в нього, ну, якщо, знаєте, так клінічною мовою казати, це очевидно, що була параноя. Тобто, ви знаєте, вона починається з маленького, потім нарощується і все. І потім вже він розстрілював своїх власних людей, так само, як зрадників, звинувачуючи їх у зраді, якої по факту, ну, власне, і не було. Ось і розстрілював за це. З усіх цих партизанів, не знаю, як їх називати, вийшла на поверхню живим лише одна людина. Ненадовго, але так. Він тут пробув 2 роки, просидів, повних 2 роки, да. Ну, трошки більше навіть. І вийшов в листопаді 43-го. Да, був місцевий, до речі, тому повернувся додому. Там відсидівся до кінця війни. Точніше, не до кінця війни, а до деокупації Одеси. Ось. Потім пішов, звісно, в НКВД розповідати, що трапилося, тобто доповідати, що трапилося, що відбулося з групою, де вона зникла, ну і всі обставини. Ось, і вони, щоб перевірити його слова, вернули його назад. Сюди разом зі спеціальною групою, щоб все перевірити, як тіла, як вони вбиті, забрати документи, гроші. Ну, розумієте, да? Тобто буквально свідоцтво, все це потрібно було, звісно, підчистити. Ось, і вони тут щось робили. Ну, я кажу щось, тому що ніхто, напевно, вам не скаже, що вони тут робили. Да? Тобто є доповідь групи цієї розслідування. Згідно з доповіддю групи написано так, завершивши все тут під землею, вони вертались на поверхню і біля виходу з катакомби ось цей останній зачіпає розтяжку і підривається на ній. Цікаво. Все. Радянські методи не міняються роками. Ну, методи, так, да, відомих структур, це правда. Все. Ось так останній загинув. Як цю історію подавала радянська пропаганда, вони часто люблять з таких людей, яких навіть самі вбивають, робити якихось героїв, ставити їм пам'ятники і щось подібне. Як було в Одесі? А тут було, дивіться, навпаки. Тобто, оскільки їх не можна назвати героями, ну, тобто, тому що вони не зробили нічого героїчного. Да? Ось. А навіть гірше. Тобто, вони спаклюжили що? Ну, споклюжили офіцерський образ НКВД-ста. Тобто зійшли з розуму і перестріляли один одного. Ну, якось воно не того. І уявіть собі, як це можна було висвітлювати в радянських підручниках. Ну, неможливо. Тому їх буквально закопали землею всю цю історію, і вона була абсолютно секретна. Ніхто про це не знав. Ми про неї кажемо тільки в наші дні. Усі люди в той час, вони чули іншу історію. Про іншу групу, яка також була в катакомбах, сиділа за містом Одесою, тобто в інших катакомбах, да? Там під селом, і там вона діяла. А в них історія, ну, в дещому вона схожа на цю історію, але давайте так, відмінність була яка? Там командира схопили румуни і стратили його. Тобто миттєво він становиться ким? Героєм. Загін Солдатенко, який був в катакомбах Молдаванки, і його просто закинули у шахту катакомб з одним входом. Дуже глибоку шахту, де оцей вход треба було спускатися там 20-30 метрів під землю. І румуни цей вхід швидко знайшли, зробили там засідку, і вони просто не могли вийти. Це було пекло, справжнє пекло для цих людей. Уявіть, 20 людей чи 30, скільки їх там було, залишаються без їжі. Ну, їх і була якась їжа, скільки там її вистачить. І вони не могли вийти. І потім, коли цей отряд повністю загинув, румуни туди спустилися, зробили фотосесію і опублікували у місцевій своїй окупаційній пресі, що цей отряд з'їв сам себе. І навіть публікували там якісь кістки, замариноване м'ясо у банках. Але це була пропаганда румунська. Я думаю, що цього не було. І також історики склоняються до версії, що не було канібалізму. Що вони якось воювали, хтось помер при спробі прорватися, а рештки загинули вже від холоду, від голоду також. Але канібалізму там, я думаю, що не було. Це ось за часів окупації румуни будували стіну, потім ще укріплювали її бетоном. І потім був навіть випадок, коли пускали газ, щоб потравити партизан. Ну,
я не впевнений, що прямо тут пускали, бо партизани були у цій системі катакомб, але їх справжня стоянка, оце лагер Молодцова-Бадаєва, вони знаходились далеко від входу, дуже далеко. Зараз туди не дійти, бо рівень води там вже під стелю. Вода піднялася за ці роки дуже високо. Вона тоді там була десь на підлозі, а зараз під стелю. І ось вони пускали газ, використовуючи такі стіни. Вони мурували входи і закидували бочки з хлором, балони з хлором в катакомби. Чому не вдалося цей експеримент з газом втілити в життя успішно? Я знаю, що були спроби неодноразово, але нічого не дали. Як сказав один з партизан, він давав інтерв'ю, його питали. Він був, якщо я не помиляюсь, наймолодший у цьому загоні партизанському. І його спитали, як так вийшло, що ви пережили цю газову атаку. Він сказав, усього запасу газу Третього рейху не вистачило б, щоб нас потравити. Насправді, я думаю, справа тут не стільки в обсягах газу, скільки в потоках повітря. Лагер знаходився так далеко, базовий лагер, що просто здувало не туди. Якщо б вони, звісно, закидали б газ прямо на партизан, ну, було б трагічно. А так просто не могли. Вони не розуміли, люди навіть не розуміють обсягів катакомб, наскільки вони великі. Що це сотні кілометрів, тисячі кубометрів повітря. Мільйони кубометрів повітря. Румуни газ пускали, в них не вийшло. Я знаю, що в тебе була історія, ніхто газ не пускав, але ти ледь не задихнувся. А, ну це не пов'язано з катакомбами, це історія пов'язана з нашими пригодами з дуже поважною нині людиною, це Євгеній Лата. Женя, якщо ти дивишся це відео, мій тобі привіт та респект. Євгеній зараз боронить нашу країну як бойовий медик. І колись ми з ним досліджували одеську каналізацію, і ми зайшли у такий дуже просто тунельчик, маленький, сухий, сухенький. Нічого там цікавого навіть і не було, але ми там траванулися газом, і ми майже загинули. У нас не було газоаналізатору, зараз це я вже виправив, я ніколи не ходжу під землю, навіть зараз він є зі мною. Він нам зараз тут не потрібен, але є такі місця, де треба його брати і дивитися, що ж там з киснем. Де нас не було, і ми надихалися метану. І це було дуже так. Зараз про це ми кажемо з посмішкою, а я розумію, що буквально 1-2% вище, і я б тут вже ніколи не стояв би. Ми всі, на нас було двоє, ми траванулися, у нас була ейфорія, ми вплили як в тумані, такому приємному, мені стало так комфортно. Ми казали, що тут просто хотілося просто перелечь і поспати, все. Все стало так тепло, уютно, ти вдома і вже назавжди. Це передати словами неможливо, і ми так в такому тумані дійшли до кінця цього тунелю, такі назад. І так от пішли, вийшли, і потім ковток цього повітря, вонючого насправді, кондиційного повітря, але свіжого, без газу, був такий, так, ух, і це було, мабуть, саме таке чисте повітря у моєму житті. Це наче якийсь наркотик для вас був? Завжди при гіпоксії спостерігається така ось ейфорична реакція. Це може бути у водолазів, коли в них наступає гіпоксія внаслідок глибокого занурення. Для цього спеціальні використовують суміші водолази, щоб цього не було. До речі, якщо вам сподобалося це відео, ви можете зробити донат. Не нам, а друзям нашого провідника по диким катакомбам Романа. Це буде великий збір для 95-ї та 33-ї бригад. Їм зараз дуже необхідні FPV-дрони і мавіки. Збір немаленький, на 300 тисяч гривень, тому давайте активізуємося і допоможемо хлопцям. А ще Союз, точно так само, як і комуністичний Китай, готувався до ядерної війни. На відміну від останніх, в СРСР не було цілі, аби вижили всі. Бункери були меншими, і туди мали потрапити лише потрібні режиму люди. Ось він вхід, бачите? Старі вже і ржаві гермодвері. Зачинялося так, да, міцно, щоб, власне кажучи, сюди не потрапляло нічого з поверхні. Це теж ставила радянська влада, так розумію? Це все радянський час. Тобто, коли бачите бетон, коли бачите залізо, це радянський час. Годинничок теж їхній? Так, да. Я так розумію, що ці місця, де зараз ми сидимо, це якраз лавки цього бункера, де мали сидіти тисячі людей? Саме так. Сурово і все, більше нічого немає. Спальних місць, до речі, також немає. Просто всі зайшли, сіли. Якщо ви побачите, тут
вона така поло всередині, да, нічого немає. Ці лавочки, вони одночасно відіграють ще, це вентиляційні шахти, це також їхня роль. Да. Тобто можна сидіти, а там поки рухається повітря, яке подається через вентиляційні канали. Так було зроблено, ну, знаєте, особливо я думаю, що так просто зекономили величезну купу заліза, щоб не пхати сюди, да, зайві труби, то просто зробили лавочками. Бункер передбачав, що люди тут посидять кілька днів, чи що вони можуть тут проживати тривалий період часу? Саме тут ні. Тобто це точніше було б це називати власне сховищем все ж таки. Хоча можна казати бункер, ну, сховище більш точніше. Тому що це, щоб переховатися, потім можливо тут просидіти, але давайте так, не дуже довго. Ну, тобто, ну, неділя – це все максимум, це максимум. Потім доведеться вертатися на поверхню. Тобто це зрозуміло б як. Тут нічого не пристосовано для життя вдовгу. Тут немає де спати. Тобто спальних місць не передбачалося, розумієте, да? Тобто, якщо жити вдовгу, повинні бути що? Склади з їжею, для їжі, так? Ну, зрозуміло, їжі зараз немає, але де склади, просто як камери? Немає, розумієте? Все, просто цей коридор, лавочка, де сидимо, все. Тобто це, щоб переховатися. Ще одне цікаве місце – це взагалі старезні радянські тюремні грати. Зверніть увагу на підлогу, тут взагалі у нас якісь монетки. Люди залишають, напевно, щоб повернутися в це місце. А отам у нас в кінці за гратами, подивіться хто, Віктор Федорович. Не знаю, як він тут опинився, але, в принципі, тут йому і місце. На вході є звичайні двері, класичні. Чому там далі йдуть грати? Ну, це ж саме цікаве, тому що це сховище було для кримінальних жіночок з колонії, яка знаходилася прямо над нами. Так, саме так. А в чому була ідея будувати це під колонію? Ну, давайте так. Не було ідеї будувати це під колонію. Просто катакомби тут вже були. А оскільки там знаходилася колонія, і її теж треба було кудись евакуювати, да? То з цих катакомб зробили бомбосховище. Тобто воно просто так співпало. Це не навмисно. Це навіть не для простих громадян, а для людей з колонії. Абсолютно. Це повністю то було колонія суворого режиму. І тільки колонія сюди заходила. Тому, власне кажучи, як в колонії вони за ґратами, так і тут вони за ґратами. Є цікавий фільм «Втеча Шоушенка». Тут були спроби «Втечі Шоушенка», якісь ходи підземні робили, тому що ти спускаєшся вниз і все, далі куди хочеш. Тут мільйони гарна лип... історія, гарна історія була би, так, розумію, але все ж таки ні, тому що тут прокопати занадто багато. Ну, тобто цей матеріал, да, лопаткою чи там, виделкою, як в кінофільмі, ну, в принципі, можна це розкрошити, да? Але над нами не тільки ракушняк, там ще є глина, там ще є пісок, там ще є одна глина знаходиться. Ні, це неможливо. Краще було копати не вниз, а кудись в інший, да, бік. Ну, власне кажучи, тому і вхід сюди, в сховище, він знаходиться не на території колонії, ну, тодішньої колонії, да? А за колонією. Тобто вивели за межі колонії і спустилися сюди. Якщо ви отримали задоволення від перегляду цього відео, не забудьте його вподобати і, звісно, що підписатися. Наша ціль – це 1 мільйон підписників, тому зробіть це прямо зараз. А в коментарях напишіть, що можна зробити із одеських катакомб. Це може бути музей світового рівня, укриття для одеситів від обстрілів або ж, можливо, якесь важливе військове виробництво. Свою думку обґрунтуйте в коментарях. Якщо цього відео вам було замало, переходьте на Telegram або на Buy Me a Coffee. Там я поясню, що таке кабінна лихоманка і чому, якщо ти довго перебуваєш під землею, у тебе банально може поїхати дах.